Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Про важливе рішення, яке збирається ухвалити уже президент Сполучених Штатів. Принаймні, Блумберг пише про те, що Байден може ухвалити і збирається ухвалити якраз найважливіше рішення за час свого президентства. Сполучені Штати розглядають можливість завдати удару по Ірану та атакувати іранських чиновників. Річ у тім, що пов'язані із Тегераном бойовики вдарили по американській базі на кордоні Йорданії та Сирії, внаслідок чого вперше від початку війни в Газі в регіоні загинули американські військові. Знову ж таки, військові повідомили, що в результаті удару безпілотника по території Йорданії неподалік кордону із Сирією були вбиті 3 військовослужбовців США. За даними американських ЗМІ, ще 34 військові отримали поранення або контузії. Американські ЗМІ повідомили, що під удар потрапила авіабаза Тауер-22, розташована у Рубані, посушливому і пустельному районі на північному сході Йорданії, фактично на самому кордоні із Сирією. Площа ділянки, яку займає база, становить приблизно 700 метрів зі сходу на захід і 900 метрів з півночі на південь. Там розташовані понад 70 будівель. Як пише дипломатичний оглядач BBC Пол Адамс, прямі мотиви цього нападу наразі не зрозумілі. Він може бути ескалацією дій проіранських угрупувань у Сирії або наслідком удару йорданських військово-повітряних сил по південному заходу Сирії 10 днів тому. Цей удар здійснили під час операції по боротьбі із обігом наркотиків. Президент США Джо Байден сказав, що удару завдали озброєні угрупування, яких підтримує Іран. І додав, що фахівці збирають всі факти про цей напад, але Сполученим Штатам вже відомо, що його здійснили радикальні збройні угрупування, які діють у Сирії та Іраку і спираються на Іран, сказав лідер Сполучених Штатів. Іран, своєю чергою, назвав заяви про свою причетність до удару безпідставними. Він також додав, що продовження ударів США по Сирії та Іраку, а також війна в секторі Гази посилюють нестабільність у близькосхідному регіоні. Імен убитих і поранених американських військових наразі не оприлюднювали. Ну і це, треба сказати, перший випадок від початку війни, від загострення війни на Близькому Сході із 7 жовтня, коли угрупування Хамас напало на Ізраїль. У Йорданії, країні, яка є союзницею Сполучених Штатів, розміщені кілька американських військових баз. За підрахунками експертів, там перебувають близько 3000 військовослужбовців США. Американські війська на Близькому Сході десятки разів зазнавали нападів з боку ісламістських воєнізованих угрупувань, які підтримує Іран. Особливо часто це відбувалося після початку війни в секторі Гази, яка посилила напруженість по всьому регіону. Зараз Сполучені Штати, як пише Блумберг, не братимуть на себе відповідальність за запланований удар по Ірану або іранським чиновникам, але пошлють чіткий сигнал Тегерану. Рішення Байдена виявиться одним із найважливіших за весь час його президентства, додають журналісти. Він хоче покарати винних і стримати Іран. Ну а таке різке загострення експерти називали майже неминучим. Підтримувані Іраном угрупування із середини жовтня постійно завдавали ударів по американських військових об'єктах в Іраку та Сирії. Багато американських солдатів були поранені. Сполучені Штати регулярно завдавали ударів у відповідь в обох країнах. Але цього разу Сполученим Штатам, схоже, доведеться вирішувати, чи оголошувати винуватцем у тому, що сталося сам Іран. Ну, а цей варіант загрожує небезпечною ескалацією, додають експерти. Стосовно американського лідера Джо Байдена, то своє перше попередження Ірану фактично він сформулював розпливчасто. Послухаємо. Ми змусимо відповісти усіх винних у той момент і тим способом, які визнаємо потрібними. Сполучені Штати розуміють, що всі повинні побачити, що вони здатні більш рішуче захищати своїх військових, кажуть аналітики. Ну а критики президента Байдена неодмінно скористаються моментом і знову звинуватять його у зайвій м'якості щодо Ірану, пише Ліз Дюсет. Це провідна ведуча BBC. Байден же, перебуваючи на посаді президента, намагався окреслювати участь США в далеких війнах чіткими червоними так званими лініями і не втягувати американців у надто дорогі конфлікти.
Під час нинішнього загострення і Вашингтон, і Тегеран, давні вороги, досі ретельно уникали прямого зіткнення. Керівництво Ірану, попри внутрішньополітичний тиск, утрималося від ударів по ізраїльських або американських об'єктах у відповідь на вбивство високопоставлених командирів Корпусу вартових Ісламської революції, в якому ті звинувачують Ізраїль. У середині січня Іран все ж відповів, але при цьому вдарив по менш проблемній, так би мовити, цілі по об'єкту, який він назвав штабом Моссада в іракському Курдистані. США за підтримки Британії та інших країн уже ведуть військову кампанію проти єменських хуситів, що наразі не змусило останніх припинити обстріл суден на найважливішому торговому шляху в Червоному морі. Тепер американцям доведеться взятися і за інші підтримувані Іраном угрупування, але таким чином, аби і без того нестабільний регіон не зірвався в до чергової небезпечної ескалації. Все це не призвело.